Всім привіт! Спільно з Тумівольт, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух. Привіт! Сьогодні поговоримо про наше місто, як воно будувалось, трансформувалось, яким воно є зараз та яким ми його хочемо створити у майбутньому. Є багато історичних суперечок, де саме і коли починав розвиватися Львів, але в мене не історичний канал, а інфраструктурний, тому ми сьогодні поговоримо більше з акцентом про те, як воно формувалося, наше місто. Ми зараз знаходимося біля храму святого Івана Хрестителя. Він вважається одним з найстаріших храмів. На цьому храмі навіть є зображення Констанції. Це дружина князя Лева, який був сином Данила Галицького. Той, що заснував Львів. Отче Дмитро, добрий день вам. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як народжувався Львів навколо цієї прекрасної площі? Як всі великі міста, Львів виник на торговому шляху, на Волинському тракті, який був такою жилою, яка входила в шлях із варягів в греки. І, відповідно, тут мешкав князь, і над площею зупинялися купці, які продавали свій крам, торгували. З часом Львів набув, не Львів, а тоді ще це місце, яке буде Львовом, набуло більшого значення. І ми стоїмо поруч зараз одним з найстаріших храмів. Ми не можемо говорити, що він найстаріший, але думаємо собі, що він є один з найстаріших храмів, який був побудований для потреб Римо-католицької громади. До цього причетний був Яцек Одровонш, один монах домініканського ордену. Пізніше в тому храмі любила бути, і це був її храмом, Констанція. Деякі історики стверджують, що цей храм був побудований для неї, але я радше схиляюся до думки, що він був побудований раніше, орієнтовно в 1201 році, хоча точних даних ми не можемо ніде побачити 100%, але так чи інакше вона в цьому храмі була, вона його любила, навіть в певний час вона тут була захоронена. Ми не знаємо, чи є ще її тут мощ, чи її тіло, але тут вона була похоронена, і цей храм був її улюбленим. І починала з'являтися якраз квартальна забудова навколо цієї площі. Старий ринок – це було серце, з якого був відлік. І навіть зараз вулиці, які називаються, вони називаються в честь тих рядів, які були. Наприклад, якщо ви підете в центр від площі Старий ринок до площі Вічової, то ви підете трьома вулицями, одною з трьох вулиць. Буде вулиця Рибна, буде вулиця Річкова і буде вулиця Чорноморська. Там стояли ряди, там, де в ті часи торгували рибою, яку привозили з тих всіх країв. І місцевою, і ту, яку привозили з Чорного моря і так далі. Тобто, фактично, звідси йде відлік міста. Взагалі, місто Львів, воно будувалося як оборонне і торгівельне, в першу чергу, місто. Тому тут було дуже багато різних кварталів, і єврейський, і вірменський, і татарський, і багато різних було. Спочатку Львів нічим не відрізнявся від інших середньовічних міст. Ринкова площа, мури, стіни, катедральний собор і декілька тисяч населення. Постійні чвари і боротьба з загарбниками дозволили королю Казимиру III легко захопити місто. Йому Львів дуже сподобався, особливо Високий замок. Казимир вирішив тоді, щоб перевести місто повністю під контроль Польщі, треба його побудувати заново. І саме він заклав місто, яке ми знаємо сьогодні.
Він себе поводив як добрий господар і для планування будівництва запрошував різних іноземних архітекторів, як німців, так і італійців. Німецькі ремісники збудували місто в готичному стилі, воно було максимально європейським. Середмістя Львова займало тоді приблизно 5 гектарів, а влада поширювалась на 24,5 тисяч гектарів. Тоді в міські володіння входили такі села, які вже зараз є частинами Львова. Ви знаєте їх як мікрорайони. Це був і Замарстинів, і Клепарів, і Личаків, Голоско і багато інших сел, які зараз є мікрорайонами Львова. Тоді офіційний документообіг був на німецькому діалекті, і дуже важко було називати тогочасний Львів не те, що українським, а навіть польським містом. Тогочасне місто в переважній більшості населяли німці. Також за той час були збудовані оборонні мури з 3 боків по теперішній лінії вулиць Гонти, Данила Галицького, Підвальній та Валовій. І ще з 4-го боку була річка Полтва. Заїхати в місто можна було через 2 брами – Краківську північну та Галицьку південну. В більшості купці пересувалися по місту на повозці своїм крамом, а містяни ходили пішки. Будинки в середмісті будували на совість прусським муром. Каркаси зводили з дерева, а стіни закладали цеглою. Квартали вже починали будувати не хаотично, за чітким планом, тобто першому генеральному плану Львова декілька століть. Архітектурний поворот відбувся у 1527 році вимушено, оскільки в цьому часі відбулася велика пожежа. І оскільки багато частин будинків було дерев'яних, багато частин будинків згоріли. Багато львів'ян хотіли поїхати з міста, але не змогли залишити своє рідне місто і через те почали його відбудовувати. Це відбулося в стилі Ренесанс, і для цього запросили багато італійських архітекторів. Ми тут зараз знаходимося, як ми вже говорили, на площі Старий Ринок, але нема такого відчуття площі, як, наприклад, біля ратуші на площі Ринок. Як мені виглядає, все через оце хаотичне розміщення машин. Ви бачите, скільки їх багато, і тут не дуже зрозуміло, як рухатись пішоходом. І шкода, бо серед таких старих цінних будівель, власне, так як понакидувані ці машини. Так, ця площа потребує реконструкції та величезна, хоча бруківка додає шарму Львова. До речі, за нами знаходиться один з найстаріших храмів Львова, і він якраз теж свідчить про те, що це площа, від якої активно почалося розбудовуватись місто, площа Старий Ринок. Якщо повертатися до активного розвитку до 16 століття, то вже тоді закладались головні магістралі. Одна з перших магістралей була вулиця Святої Анни, це теперішня Городоцька, і зараз ім'я Святої Анни має тільки церква на цій вулиці. Пізніше закладались такі магістралі, як сьогодні ми знаємо, Личаківська, Зелена, Стрийська, які допомагали зв'язувати центр міста з іншими містами. Містяни жили в таких добре нам відомих кам'яницях з великими вікнами та внутрішніми двориками. Класицизму Львову додала Австрія. В 1772 році Львів став частиною Австро-Угорської імперії. І коли австрійці почали керувати містом, перше, що вони зробили, розібрали всі оборонні мури, які були не в найкращому стані і не виконували жодних функцій. І дуже багато є того, що нагадує про ті часи. Це і Нова ратуша, і проспект Свободи, і будинок 11 на вулиці Валовій, номер 6 на князя Романа, театр Заньковецької, великий міський театр, який пізніше став оперним, палац Потоцьких. Це все те, що нагадує нам про ті часи. Австрійський Львів справді став європейським і за своїм архітектурним стилем, і за тим, як людям було проживати в цьому місті. Схоже на те, як в Кракові, Празі чи Відні. Відповідно, старі історичні будівлі – це не тільки для туристів, а це відповідно те, що Львів розвивався як європейське місто.
Та Львову, до речі, дуже непогано вдалося зберегти архітектурну історію. І саме цікаво, що не тільки центральна частина, але є і багато прилеглих вулиць середмістя. І зараз є близько 200 пам'яток архітектури, за якими, як на мене, стараються дбати дуже добре. Власне, класно, що не тільки площа Ринок має старі кам'яниці, цікаві за архітектурою, а також на інших вулицях, як на Коновальця, Чупринки, на багатьох маленьких вуличках Підзамча, на Личаківській, на Пекарській. Є багато елементів цінних, історичних і цікавих як для туристів, так і для львів'ян. Дуже цікавий був і міжвоєнний період. Тоді архітектор Ігнацій Дрекслер в 1914 році створив концепцію розвитку міста, яку назвав, вгадай, Великий Львів. О. І в 20-х роках, до речі, почали вже втілювати цю ідею. І ідея дуже проста була, що від площі Ринок, радіус 30 кілометрів, всі села мають війти до складу Львова і починати розвиватися спільно на загальних ідеях, цілях. І саме тоді ті села, на які розповсюджувала спочатку тільки влада, почали отримувати львівську прописку. Це і Замарстинів, і Клепарів, і Личаків, і багато інших сіл. Таке розширення меж міста мало на меті вирішити якраз житлову проблему, щоб умовно було місце, де жити всім охочим. Бо стало тісно в місті. І ціни на житло злетіли, як кар'єра Олега Винника. 10% всіх львів'ян мусили жити в підвалах і напівпідвальних приміщеннях. Але вони терпіли це, тому що хотіли мати прописку львівську. Збільшення міста мало вбити двох зайців. Перше – це надати статус мешканцям Львова, а друге – це розбудовувати місто трохи далі від центру. Після Другої світової війни радянська влада почала змінювати напрямки розвитку міста. І один з таких акцентів, які ми бачимо і сьогодні, це розширення доріг. Це вони прям мріяли і любили то робити. І насправді рівень автомобілізації був дуже низьким. І чому вони так робили, досі не зрозуміло. Вони, напевно, не переймалися комфортом водіїв, а це все будувалося для партійних босів, які мали їздити комфортно у справах побудови комуністичного режиму. Тоді про людиноорієнтованість зовсім не йшлося, це не було пріоритетним напрямком в розвитку міста. Окрім того, в той час Львів став індустріальним центром цілого регіону. Лас, Електрон, Львівсільмаш, Рема, Прогрес, Лорта – це невелика кількість тих великих індустріальних об'єктів, які ще досі пам'ятають старші львів'яни. Так, і в той час, звісно, що треба було привезти працівників на ці заводи, тому почали розбудовувати такі мікрорайони, як Сихів, Рясне, Майорівка. Концепція була дуже проста. Є заводи, потрібні працівники, значить їх треба десь поселити. Тому робилися спальні райони, тому привозили сюди львів'яни, нові, майбутні львів'яни, і їх автобусами возили. І насправді оця побудова спальних районів є недоброю, м'яко кажучи, тому що вона породжує потребу постійних переміщень. І сьогодні ми якраз пожинаємо ті плоди, коли з Сихова зранку їде велика кількість людей в центр, а ввечері навпаки все стоїть. І оце пікове навантаження не може сприйняти інфраструктура вулиці. Але на той час було все простіше. Були ЛАЗи 695, сотні автобусів привозили працівників на заводи, тобто можна було десятки тисяч людей автобусами перевезти на заводи і їх, зациклити дім, робота, дім. Що ще треба радянській людині для щастя? Тобто тут місце для проживання, тут місце для прикладання праці не зовсім працює, бо треба їздити туди-сюди. Краще, коли є міксована забудова і змішані функції в кожному районі. Так. Зараз ми йдемо від площі Старий Ринок до вулиці Шевченка, для того, щоб показати на прикладі, як сьогодні формується структура вулиць при реконструкції у Львові. Але поки йдемо, хотілося б показати типову структуру вулиць, яку закладали в радянські часи. Оце є за нами площа Ярослава Осмомисла, в народі відома як площа біля Добробута.
І на ній якраз видно, наскільки відсутня структура вулиці, тобто це максимальні радіуси для того, щоб партійні боси могли заходити на швидкості 80-90 км в поворот 90 градусів. І ви бачите, зараз це все паркується, ніякої структури немає. Європейські тенденції вже говорять про те, що має бути чіткий каналізований рух для автомобіля, для того, щоб було мінімум можливості перелаштувань, і це робить поїздки більш безпечними. І зараз подивимося, що на вулицю Городоцьку зблизу, наскільки вона зручна для всіх. Прощаємось, але ненадовго, Марта. Оце, до речі, приклад теж вулиці Городоцької. Ще в радянські часи були зроблені якісь, не знаю, підвищення. Що тут було, я не знаю. Ми не помістились. Да, але вдвох тут іти зараз неможливо. Продовжуємо нашу ходу по вулиці Городоцькій. Оце якраз пріоритизація в Радянському Союзі. До речі, ми можемо також сказати два слова про генеральний план. Якщо вже йдемо по Городоцькій, то треба озвучити, що вона мала бути розширена до 6 смуг. І за рахунок того, що одну сторону будинків просто знести. Геніальне рішення. Тому що радянська влада... Треба лише вибрати яку. Та вони передбачили, здається, що якраз право. Оперний театр не можуть рухати. Ага. Його, напевно, що люди все-таки не дадуть. Але я думаю, що і свої житлові будинки люди не дадуть знести, особливо зараз. Раніше просто можна було переселити, а це, до речі, знову ж таки, ширина хідника і ширина проїжджої частини. Тобто ці 2 метри можна було легко зробити хідником і ніякої проблеми не було, тому що тут все одно 1,5 смуги, тут не користуються як 2 смугами. І тоді, звісно, що ви запитаєте вузьке місце і треба розширяти. Треба. Якщо ми цю будову не можемо змістити, якщо ми ліву будову не можемо змістити, це значить наші обмеження. І насправді сьогодні ми в таких обмеженнях і працювали, коли є безліч обмежень, і треба було мудро розподілити цей простір між всіма учасниками руху. Тоді було простіше. До речі, цю вулицю ремонтували перед Євро-2012. Структуру вулиці особливо не змінювали, просто поміняли плити і переклали бруківку. Зробили те, що в нас люблять говорити, було криво, стало рівно. З точки зору функції вулиця не змінилась. І вона зараз має величезну купу проблем через те, що трафік не збалансований. 4 смуги там, 2 тут, перед Магнусом в одну сторону впираються і в іншу сторону впираються. Все через якраз непродуманість цієї вулиці. І, напевно, всі зауважили, наскільки рівень шуму виріс, коли ми спустились сюди, наскільки було тихо і комфортно говорити на вулиці Рибній, Старий Ринок, Сніжній, а як тут. І зараз ми дійшли до вулиці Шевченка. Це якраз вулиця, про яку можна трошки більше розказати, як сформувалася така структура. Почнемо з того, що її не звужували, тому що ви бачите, що автомобілі припарковані з 2 сторін. Фактично в цьому місці, в місті Церкви Анни, давали проїзд тільки по одній смузі. Це перше. Друге. Якщо взяти всю вулицю якщо взяти частину вулиці від Церкви Анни до Татарбунарської, де розвертається трамвай, то вона мала 10-11 метрів ширини, в окремих місцях до 14 метрів, але найвища точка між будинками 18 метрів. Це ті вихідні умови, обмеження, які в нас були перед собою. Перший проєкт реконструкції вулиці, який був в 2008 році зроблений, передбачав 4 смуги повністю. 4 смуги. Але він не передбачав велоінфраструктуру, і він передбачав приблизно таку пішохідну інфраструктуру, як на Городоцькій. Коли ви так ідете, потім хоп, у вас парканчик, а тут будинок. І ви вже не йдете.
Ми розглянули різні структури вулиці, різну кількість смуг з точки зору впливу на різні види пересування. І при 4 смугах, як я вже озвучив, велосипедної інфраструктури взагалі не передбачалось. Якщо ми говоримо, що це важливий транспорт, який треба розвивати, в Рясне є велодоріжка, в центрі є плюс-мінус велодоріжка, і ми будемо кілометр робити вулиці нової без велоінфраструктури, ну це абсолютно незрозуміло, чому так має бути. Далі проаналізували всі вузли, потоки на всіх вузлах, де хто куди їде. Є теорія індукованого попиту, яка говорить, що чим більше смуг, тим більше буде попит на автомобіль. Тобто ми насправді самі, розвиваючи міста, провокуємо або навпаки трохи приглушуємо розвиток автомобілізації. Давай, Марта, взагалі згадаємо, як раніше розвивали міста. От для цього нам зараз допоможе ця картинка, яка показує епохи зміни підходів до автомобільної епохи і після того, як автомобілі з'явилися в нашому житті чи в житті людства. І на цій картинці дуже чітко видно, що раніше міста розвивались прямими зв'язками для людей, для коней. Пізніше коні помінялись на велосипеди, на автомобілі, на карети. І зараз вже індивідуальний транспорт вже не коні, а велосипеди. І, до речі, якщо зараз раптом люди згадають, а чому я не можу собі на конях їздити, то це буде величезна проблема, тому що міста не створюють інфраструктуру для конного пересування. Не створюють. Це проблема. Так, і раптом люди дійсно перейдуть на наступний етап екологічного мислення. Що не треба, в принципі, кінь – це дуже екологічний транспорт. Так. Максимально екологічний транспорт. Він навіть виготовляє з добрива, розумієш? Може, нам варто 10-те відео записати про коней? Поскачемо по-любому. Це варіант. Раніше розвивалося прямими зв'язками, коли з'явилися автомобілі, то почали міста вирівнювати для автомобілів, і це почало створювати величезні проблеми для того, щоб пересуватись людям. Найкращий приклад – це Київ зараз в Україні, це коли ви стоїте з одного боку магістралі, щоб перейти на інший край магістралі, вам треба здолати неабиякі відстані. І це величезна проблема для людей. Людей спонукають їхати тільки автомобілем. Спонукають. А місто саме каже, не будь лошарою, сідай в машину і їдь, як нормальна людина. І звісно, що автомобілізація зростає, кількість автомобілістів зростає. І наша задача сьогодні – це повернути до традиційного розвитку міста, щоб міста розвивалися якраз для людей. І зручні пересування були для людей. Давайте згадаємо, чому велосипеди – це якраз один з транспортних засобів, котрі мають пріоритет в нашому місті. У 2020 році, в лютому, був прийнятий план сталої міської мобільності. Це є документ, який описує міську політику стосовно мобільності загалом в місті. І є пріоритет перший – це для пішоходів, далі громадський транспорт, велосипедний рух, легкий персональний транспорт і лише пізніше таксі, автомобілі і припарковані автомобілі. Тому, власне, дуже важливо, коли робляться реконструкції вулиць, звертати увагу на ці пріоритети. Так. Якраз вулиця Шевченка – це демонстрація, як збалансовані ці пріоритети, можливості переміщення для всіх учасників дорожнього руху. Коли проаналізували плюси-мінуси, проаналізували потоки, проаналізували найбільш затруднені перехрестя, це було Левандівська Шевченка і Городоцька Шевченка, тут зрозуміли таку просту річ, що зараз Городоцька вже стоїть в години пік. Немає абсолютно ніякого змісту ще 2 смуги автомобілів доводити до центру. Взагалі ніякого змісту, тому що це будуть 2 смуги затору. Є інша потреба. Потреба
стимулювати розвантаження Шевченка до доїзду до центра. Тобто, щоб автомобілі з'їжджали на Ярошенка, на Золотій, на Ярослава Мудрого і інших бічних вулицях для того, щоб вони будували собі фактично інші маршрути. І зараз в концепції вулиці вона має структуру зменшеною до центра. Тобто починається з 4 смуг, причому смуги громадського транспорту і 2 смішані. Далі 3 смуги, до центру йде смуга громадського транспорту, від центру спільна смуга. І після Ярослава Мудрого, той шматок, який вже зроблений до центру, це 2 смуги спільного руху. Для того, щоб громадський транспорт мав пріоритет, на перехресті Ярослава Мудрого Шевченка поставлений світлофор, який буде пріоритизувати громадський транспорт. І фактично весь затор для автомобілів буде починатися від Ярослава Мудрого і вище. Відповідно, тим, котрим не дуже треба в центр, не поїдуть в нього, а об'їдуть якимось чином. Так, абсолютно. Крім того, ми розуміємо, що в центрі є більша потреба в паркомісцях, тому зразу передбачили тут слоти для паркування. Слот для паркування взагалі дешевший, плюс можна поставити ще зону для озеленення, зробити нормальну, мінімум 2 метри транзитну зону. Ви бачите в один рівень з хідником, з пандусами виїзду. Асфальтована велодоріжка, точніше асфальтована велосмуга, з того боку велодоріжка. І всі якби помістилися. І це, напевно, один з таких останніх продуманих концепцій вулиць. І щоб ви розуміли, вона, я в 17-му році прийшов, вона вже дискутувалась, яка має бути структура. І ми, напевно, ще 2 роки дискутували, як правильно цю структуру вулиці зробити. Тобто більше 3 років була дискусія, як правильно зробити. Потім ще рік проєктування. І тоді вже будівництво. Тобто процес планування загалом триває час, але це нормально. В інших країнах, наприклад, в Німеччині, є проекти, які лише партисипація, лише залучення людей, там триває 5 років, поки не знаходять якийсь компроміс. Так. Ще одна велика дискусія у Львові – це бруківка чи асфальт. Ну і так виглядає, що львів'яни, які за бруківку, набагато активніше, ніж ті, що за асфальт виступають. Ну, тому що ті, що за асфальт, виглядає, що вони хочуть зіпсувати всю історію Львова. А ті, що за бруківку, вони якби стоять на захисті, щоб ту бруківку не розкрали. Хоча, ну, не знаю, от знову-таки постійно питають, чи були якісь факти, і виглядає, що фактів не було, це далі лишається таким політичним, не знаю, аргументом чи що, як це, політичною маніпуляцією. Та? Шкода, що є неосвічених львів'ян досить багато, які не розуміють, що їх просто дурять. Ну, бачиш, тут, власне, варто змінити фокус, що не йдеться про бруківку чи асфальт як такі, а що має йтися про комфорт перебування на цій вулиці. Так. Ось тут я вже говорила, але знову повторю, що набагато важче говорити, спілкуватись між собою, бо кожного разу, коли проїжджає машина по бруківці, ти мусиш підвищувати голос. І це насправді некомфортно. Тому бруківка – це супер класно на тихеньких вуличках, як було колись, що ходили пішки чи їздили на конях. Але коли є магістральна вулиця і по ній багато проїжджають автомобілів, це, звичайно, не дуже зручно. Так, і ще один важливий, можу ще один приклад озвучити, це вулиця Хуторівка. Зробили проєкт реконструкції десь в 10-му чи в 12-му роках. Він лежав собі в управлінні капітального будівництва. І потім от прийшла політична воля, давайте зробимо вулицю Хуторівку. Я з одного боку розумів, що треба її робити швидко, бо час настав. А з іншого боку, я розумів, що такий проєкт, який був зроблений, взагалі не можна робити, категорично не можна робити. А він заключався в тому, що лишити 2 смуги по 4,5 метри, мінімальні хідники, велодоріжок не треба, бо ніхто не їздить на велосипедах. Ну і оце якраз той момент неправильного планування вулиць, так? Коли в нас є проєкт, який не підходить і треба щось швидко робити. Тому я би навпаки більше робив концепцій, тому що концепції потребують часу. А коли вже є політична воля, ми розуміємо, що ми можемо зробити за цей рік проєкт, наступний рік
роботи, то ми можемо відповідно по нашій концепції напрацьовані робити проект. І вулиця Хуторівка, яка є зараз, насправді, я розумію, якою би вона могла бути. І тому вона мене дуже тішить в тому, що вона набагато краще, ніж вона могла би бути. Да, там забули, проєктанти не врахували острівки безпеки певні. Забули з'єднати зупинку з хідником, кінцеву зупинку тролейбуса. Але це буде дороблено і, відповідно, вулиця вже набагато краще, ніж могла би бути. І плюс це один з прикладів, коли смугу громадського транспорту можна було дійсно збудувати додатковою, і всі до того поставили з розумінням. Це є приємним моментом. На вулиці Шевченка добудувати смугу громадського транспорту нереально. Тому що є будинки. Це так приблизно формується структура вулиць. Мені здається, що це непогано. Ще один приклад є вулиця Степана Бандери, яка теж дуже тривалий час розроблялась концепція. І бруківка зіпсує вулицю, однозначно. Вона буде виглядати гарно, але коли по ній будуть їхати машини, то це буде некомфортно. Тому оцей баланс, напевно, ця дискусія колись завершиться. І тоді можна буде робити дійсно, як в Німеччині, в Австрії, асфальтовані проїжджі частини для автомобілів і в якихось громадських просторах декоративно використовувати бруківку. Так. Ти знаєш, повертаючись до теми велосипедної інфраструктури, мене насправді дуже дивує, коли кажуть, а навіщо нам будувати велодоріжки чи велосмуги, в нас і так мало велосипедистів. Але це схоже питання на те, що було перше, курка чи яйце. Тобто, це складно сказати, і так само з велосипедною інфраструктурою. Якщо її не буде, то не буде збільшуватись кількість велосипедів, тому що є велика частина людей, які користуються велосипедами тільки тоді, коли є безпечна і комфортна інфраструктура для цього. Саме так. Олег Шмідт дуже вдалий приклад наводить, каже, перед тим, як збудувати міст через річку, не рахують, скільки людей перепливають річку. Це дуже класно. А розуміють, що тут має бути з'єднання, і тоді це роблять. Марта, розкажи, що таке ТУМІ? ТУМІ – це є ініціатива по трансформації міської мобільності. Розпочалась вона кілька років тому і впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ на замовлення Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини. І Львів – це є пілотне місто, де впроваджується цей проект. Називається він ТУМІ Вольт – міська мобільність з відновлювальних джерел енергії. І ми вже займалися трошки мобільними хабами, напрацьовували разом з містом, який має бути перший цей мобільний хаб на Бандери-Чупринки. Ця мережа, звичайно, буде розширюватися, оскільки один він не буде працювати, а має бути мережа мобільних хабів, таких пересадково-транспортних вузлів з різними функціями, і транспортними, і іншими. А зараз стартує робота по напрацюванню плану розвитку для електромобільності на наступні 10 років. Друзі, в цьому відео ми намагалися зібрати для вас таку історію розвитку, як розвивався Львів практично від заснування з точки зору інфраструктури. Нагадую, що це не є історичний влог, це є інфраструктурний влог. Тому всі ваші коментарі щодо історії, звісно, приймаються. Дуже вам дякую. Не забувайте підписуватись на канал, тому що відео робляться для вас, поширюйте це. І на декількох прикладах з останніх вулиць показали, наскільки змінився підхід від все для конів, для людей, потім для автомобілів, і зараз все-таки більш орієнтованим на людей. Знову повертаємося на те, як воно колись закладалось. Ідея зараз полягає в тому, що вулиця робиться не для автомобілів, а для того, щоб було комфортно жити в цьому місті. Бо це Львів. Чарівний, комфортний, мобільний. До нових зустрічей, друзі. Па-па. Яке вона зараз, та які перспективи у майбутньому? Ще раз. Та які перспективи на майбутнє? Тобі треба помалу рухатись. Та які перспективи на майбутнє? Сьогодні ми поговоримо про наше місто. Фактично, першому документу
які Я хочу це сказати. Таке розширення міста мало на меті збільшення. Ой, Андрій вже кудись пішов. Я пішов в тінь. Ні, мало вбити 2 зайці. А, понял. Добре, все, 2 зайці ми не вбиваємо. Як там було? Бо це Львів. Друзі, наша рубрика підходить до кінця, тому бажаємо вам здоров'я, наснаги. Не забувайте підписуватись на канал, буде ще багато цікавого відео. Але на цьому відео рубрика «Мобільність Львова» завершується. Якщо будуть ще якісь ідеї, ми обов'язково знімемо додатковий матеріал для вас. Бажаю вам здоров'я і щастя. До нових зустрічей. Па-па.